Уряд Угорщини вже п'ятий рік виділяє чималі кошти на те, аби українські діти, чиї батьки брали чи беруть участь у бойових діях або загинули на сході країни, мали змогу відпочити. Програми, які підготували організатори відпочинку, допомагають дітям, хоча й на короткий час, але забути про ті страждання, які їм довелося пережити, та подарувати їм позитивні емоції. Цьогорічна найбільша група, в якій близько 100 дітей, вирушила до Угорщини ще в п'ятницю. Ця програма за підтримки уряду Угорщини триває вже кілька років. Це дуже хороша можливість для дітей, багато з яких ще ніколи не були навіть в Угорщині. Упродовж декількох років я брала участь у цій програмі як керівник табору. Я дуже добре знайома з цією програмою. Цього року я виступаю у ролі координатора і намагаюся всіляко підтримати її. Зараз я приїхала з Будапешта, аби привести команду до Венеціанського озера. Одна група приїжджає на один тиждень. За цей тиждень беруть участь у кількох програмах. Крім купання та ігор, вони ходять у пізнавальні подорожі та приїжджають до Будапешта, де вони навідують парламент і де їм проводять 50-хвилинну екскурсію. Потім вони йдуть до зоопарку. Це що стосується програми в Будапешті. Але крім цього, у них є безліч розважальних програм і у місці їх проживання, як, наприклад, прогулянка на кораблі, похід до замкового парку у місті Дінья, де беруть участь у спортивних та інтелектуальних змаганнях.